Яке воно водохреще в Україні відчули на собі десяток іноземних військових. У село Солуки, що в декількох кілометрах від Львова, приїхали військові із Канади, Польщі та Литви, щоб вперше в житті зануритись в ополонку. Разом з львівськими десантниками вони пірнають у крижану воду. Військові канадські інструктори приїхали на Львівщину в жовтні, відтоді тренують армійців на Яворівському полігоні. Тепер зголосили долучитись до пірнання. Я почуваюся оновленим. Холодно, коли вийшов з озера. Сьогодні я приєднався до українських військових, і це чудовий досвід. Також пірнали військові литовсько-польсько-української бригади. Перший раз на такій урочистості досталися запрошення. Перший раз ми на такій урочистості. Ми отримали запрошення від 80-ї десантно-штурмової бригади зі Львова. Я особисто перший раз пірнав, і вода є дуже холодна. Я сам особисто перший раз, але вода дуже холодна. Занурюватись в ополонку в селі Солуки на водохреще для військових 80-ки – це вже традиція. Емоції зашкалюють, але так як ми вже не перший раз купаємося, то просто клас і все. Після такого занурення в день водохреща відчуваємо очищення організму і після, так як з чисто медичної точки зору, ну і так як ми християни, то також теж схиляємося до того. А взагалі для десантника це корисно. Враження бомбезні. Я кожен рік ходжу, я ніколи не жалію про те, що я... Чесно, треба випробувати себе. Холодна вода? Гаряче. Ні, холодно, це ж м'яко сказано. Бодряще. Після освячення всі води стають насправді Йорданом. І хто з вірою приходить і окунається справді в цю воду. Справді віримо, що Господь дає силу, дає розуміння того життя духовного для цієї людини, для всієї нашої спільноти. Громада села і гості також долучились до такої традиції. І на згадку про пірнання на Йордан канадцям, полякам і латвійцям подарували вишиванки. Після занурення усі грілись біля ватри і їли козацький куліш. Ольга Диняка, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.